Я Мария, сегодня мы будем работать браслеты разных таких бусинок. Ну что, давайте начнем. Спочатку нам треба взяти ножиці і нитку. Зрізати кусочок нитки, який ви хочете. Ну, ми будемо робити браслет. Цього не видно. От. Так, нам більше видно. Так, тепер давайте виберемо якусь бусинку. Я хочу таку, я таку. О, а давайте її з'єднаємо. Я з'єднала, дивіться. Класно вийшло. Тепер треба надати нашу ниточку. Так, як тут їх надіти, якщо я тримаю камеру. Зараз. Отак от у нас виходить. Треба тут в кінці трохи зав'язати ниточку, щоб можна було протягти, вона не правила вниз. Не пала. Так, я зробила. Зараз треба вибрати якусь бусинку, яку можна одна вибрати. Така от дірочка. Зараз надінемо. Так, я вже наділа. Почекайте, поки я ще надіну. Ставте лайк, кому подобається, як у нас виходить. І тут у нас буде такий рожево-фіолетово-білий браслетик. Такі. Пишіть у коментарях, якщо ви хочете, щоб я ще робила браслетики, які браслетики. Може ожерелье зробити. Буде. Пишіть в коментарях, як мені можна буде ще зробити. Так, давайте перевіримо мені цей браслет. Так, скоро вже буде готово. Вже можна буде надівати цю штучку. Зараз надінемо. Залишилось тільки зав'язати і буде готово. Я зараз зав'яжу і покажу, як вийде. Так, от у нас вийшло, зараз надіну і покажу. Краще для цього браслетика використовувати спеціальну леску, але в мене нема зараз її. Так от у нас вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось вся цей браслетик. До зустрічі, пока-пока.